Одна оса може перетворити цілу колонію на своїх рабів. Тисячі комах будуть годувати її дітей, захищати її гніздо і навіть помруть за неї, не підозрюючи, що їхню справжню королеву давно прибрали. І це далеко не найдивніше, що роблять оси. Далі буде історія, через яку багато людей починають дивитися на цих комах зовсім інакше. А ми з вами любимо дивитись на природу під іншим кутом. Тому підписуйтесь, аби не загубити мене у цьому великому світі відео. І полетіли дізнаватися цікавеньке. Захоплення чужих колоній. У світі ос існують самки, яким зовсім не цікаво будувати власне гніздо. Поки інші витрачають сили на створення колонії, вони шукають значно простіший шлях. Така оса знаходить чуже гніздо і починає уважно вивчати його мешканців. Вона не поспішає нападати, іноді на підготовку йдуть дні або навіть тижні. Її головна мета – наблизитися до центру колонії, де знаходиться королева. Саме від неї залежить майбутнє всього гнізда. Якщо загарбниці вдається усунути господарку, життя колонії змінюється назавжди. Робочі оси продовжують годувати личинок, ремонтувати гніздо і виконувати свої щоденні обов'язки. З часом вони починають доглядати вже за потомством нової королеви. Усе виглядає так, ніби перевороту взагалі не було. Найдивніше те, що такі загарбниці часто використовують хімічні хитрощі, які допомагають їм залишитися непоміченими серед чужих ос. Інакше вони не прожили б у колонії навіть кількох хвилин. Адже безпека гнізда побудована на системі перевірок, через яку пройти здатен далеко не кожен чужинець. Страта за запах. Захопити колонію складно, але втримати її ще важче. Навколо будь-якого гнізда постійно кружляють чужі оси, розвідники, випадкові гості та комахи, які шукають легку здобич. Саме тому біля входу діє система перевірки, яка працює без вихідних і помилок майже не пробачає. Кожна колонія має власний запах, сформований із сотень хімічних сполук. Для людини всі оси здаються однаковими, але для мешканців гнізда різниця між своїми і чужими відчувається миттєво. Варто незнайомій особині наблизитися надто близько, як охоронці починають її обмацувати вусиками, ніби зчитуючи невидимий код доступу. У цей момент вирішується її доля. Якщо запах не збігається, напад починається майже миттєво. Кілька ос кидаються першими, а за секунди до них приєднуються інші захисники. Чужинець опиняється в центрі живої бурі з жал і щелеп, де шансів на порятунок майже немає. Особливо дивно, що вся ця система працює без наказів і команд. Жодна оса не оголошує тривогу, але десятки комах діють так, ніби заздалегідь домовилися про кожен рух. І навіть цього колонії недостатньо. Одного запаху замало, коли поруч живуть тисячі особин, які щодня контактують між собою. Тому деякі оси пішли ще далі і навчилися впізнавати одна одну способом, який довгий час вважався майже неможливим для комах. Оси запам'ятовують обличчя. Здатність розпізнавати запахи здається цілком логічною для комах. Значно дивніше те, що деякі оси навчилися звертати увагу ще й на зовнішність своїх родичів. Вчені виявили, що паперові оси можуть розрізняти одна одну за візерунками на голові. Для нас ці відмінності майже непомітні, але для них вони мають значення. Кожна така маска складається з дрібних деталей, які допомагають впізнати конкретну особину серед багатьох інших. Ця здатність особливо важлива в колоніях, де постійно відбуваються контакти між сотнями мешканців. Оса не просто бачить перед собою представника свого виду. Вона отримує інформацію про те, хто саме знаходиться поруч. Подібна поведінка довгий час дивувала навіть дослідників, адже такі навички зазвичай асоціюються зі значно складнішими тваринами. Ще цікавіше, що ця система впізнавання виникла не заради цікавості. У великій спільноті вона допомагає підтримувати порядок і взаємодію між членами колонії. Коли кожен знає своє місце і своїх сусідів, величезна група працює набагато ефективніше. І масштаби цих спільнот іноді набагато більші, ніж може здатися на перший погляд. Гніздо, яке працює як окрема держава.
Більшість людей бачить лише зовнішню оболонку гнізда і навіть не здогадуються, скільки життя приховано всередині. У деяких видів ос колонія може налічувати понад 5 тисяч мешканців. Це вже не просто група комах, а ціле суспільство зі складним розподілом обов'язків. Одні особини майже весь день проводять у пошуках їжі, інші займаються будівництвом і ремонтом сотень комірок. Частина ос постійно чергує біля входів, контролюючи безпеку колонії. Усередині гнізда ростуть нові покоління, яких потрібно годувати та захищати. При цьому ніхто не роздає наказів і не складає план роботи на день. Попри це, система функціонує з вражаючою точністю. Тисячі комах виконують свої завдання так злагоджено, ніби є частинами одного великого організму. Якщо гніздо зазнає нападу, його мешканці реагують майже миттєво. Якщо виникає нестача ресурсів, значна частина колонії перемикається на пошук їжі. Координація такого масштабу була б неможливою без постійного обміну інформацією. І саме тут починається одна з найцікавіших особливостей ос. У будь-якої сильної колонії є ті, завдяки кому вона тримається. Тому хочу на секунду відволіктися і подякувати людям, які підтримують цей канал через Монобанку. На цей раз це топові донатори Василь Чорней та Анонімний Котик. Також канал підтримали Михайло Юткович, Наталія Росквас, ще один анонімний котусик, Даніїл Свірідов та Сергій Чорний. Ваші донати непомітні для більшості глядачів, але саме вони допомагають виходити новим випускам. Щиро дякую кожному, хто вже став частиною цієї історії. Посилання на Монобанку у описі та на екрані, але хотілося б зауважити, що пріоритет – донат нашим воїнам, які невпинно захищають нас і дають можливість жити, творити та дихати українським повітрям. Розмови, яких ніхто не чує. У колонії ос майже немає звуків, схожих на людське спілкування. Більшість повідомлень передається зовсім іншим способом. Для цього використовуються феромони – спеціальні хімічні сигнали, які поширюються між мешканцями гнізда. Один запах може попереджати про небезпеку, інший повідомляє про джерело їжі. Третій допомагає підтримувати порядок усередині колонії. Для людини повітря навколо гнізда здається звичайним, для ос воно заповнене інформацією. Кожен сигнал впливає на поведінку десятків або навіть сотень особин. Саме тому колонія здатна так швидко реагувати на будь-які зміни. Варто виникнути загрозі, і хвиля тривожних повідомлень миттєво поширюється між мешканцями. За лічені секунди гніздо переходить у режим захисту. Завдяки цій невидимій системі зв'язку оси стали одними з найуспішніших мисливців серед комах. Оси чудово справляються зі шкідниками. Щоліта в садах, лісах і на городах розгортається справжня війна, яку більшість людей навіть не помічає. Тисячі гусениць щодня обгризають листя, личинки пошкоджують рослини, а дрібні комахи швидко збільшують свою чисельність. Якби цей процес ніхто не стримував, наслідки були б помітними майже всюди. Саме тут у гру вступають оси. Більшу частину дня вони проводять у пошуках здобичі, облітаючи великі території навколо своїх гнізд. Їх цікавлять не ягоди, не фрукти і навіть не людська їжа. Найціннішою знахідкою часто стає жирна гусениця або інший шкідник, який ховається серед листя. Спійману здобич оси розгризають на частини і несуть до гнізда, де на неї вже чекають голодні личинки. За сезон одна велика колонія може знищити величезну кількість комах, які пошкоджують рослини. При цьому самі люди рідко помічають цю роботу. Ми бачимо осу лише тоді, коли вона пролітає поруч або сідає на солодке чи м'ясо. Усе інше залишається прихованим від наших очей. І поки одні оси полюють серед дерев та кущів, інші виконують завдання, від якого залежить майбутнє цілих рослин. Однією з таких рослин є інжир, історія якого без ос могла б закінчитися ще мільйони років тому. Фрукт, який довірив своє майбутнє осам. Інжир супроводжує людство вже багато тисяч років. Його згадували ще стародавні цивілізації, а сьогодні він вирощується в багатьох країнах світу. Проте існує деталь, про яку знає набагато менше людей.
Для багатьох видів інжиру існують особливі оси-запилювачі, без яких рослина не може нормально розмножуватися. Між ними сформувався настільки тісний зв'язок, що доля одного виду напряму залежить від іншого. Самка оси проникає всередину плоду через крихітний отвір, який майже неможливо помітити. Там вона виконує свою роль у процесі запилення. Наступні покоління ос продовжують цей цикл знову і знову. Така співпраця триває мільйони років. За цей час інжир і його маленькі помічники стали майже нероздільними. Історія виглядає настільки незвично, що багатьом важко повірити в її реальність. Але навіть після цього оси не перестають дивувати вчених. Комаха, яка привернула увагу медицини. Більшість людей згадує про ос лише тоді, коли бачить їх біля будинку або випадково отримує болючий укус. У наукових лабораторіях на цих комах дивляться зовсім інакше. Особливий інтерес викликають речовини, які містяться в осинній отруті. Дослідники вивчають їхній вплив на різні процеси в організмі людини та шукають нові способи застосування цих сполук. Деякі з таких робіт пов'язані навіть з нейродегенеративними захворюваннями, включно з хворобою Паркінсона. Попереду ще багато перевірок і досліджень, тому остаточні висновки робити зарано. Проте сам напрямок уже привернув увагу багатьох науковців. Іноді найбільш несподівані підказки для медицини приховуються там, де їх майже ніхто не шукає. Комаха, яку багато хто сприймає лише як джерело проблем, раптом стає об'єктом серйозних наукових досліджень. І це ще раз нагадує, наскільки складнішими можуть бути звичні мешканці нашої планети, якщо придивитися до них трохи уважніше. А знаєте, що оси можуть бути буквально різних кольорів та що вони люблять збирати воду? Ось про це я напишу у своєму телеграм-каналі, тому якщо маєте бажання, доєднуйтесь. Чим більше вчені досліджують світ комах, тим частіше з'ясовується, що поруч із нами живуть істоти, про яких ми знаємо набагато менше, ніж нам здається. Те, що для людини виглядає як звичайне гніздо під дахом чи на дереві, для його мешканців є цілим світом зі своїми правилами, ризиками та боротьбою за виживання. І, можливо, найбільш дивує навіть не поведінка ос, а те, скільки неймовірних історій приховано буквально в кількох метрах від нас. Після всього почутого цікаво дізнатися вашу думку. Оси – це корисні помічники природи чи одні із найнеприємніших сусідів людини? Напишіть у коментарях, на чиєму ви боці і чому. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії про світ природи, який часто виявляється набагато дивнішим за будь-яку фантастику. Бережіть природу, батьківщину і себе. Після всього почутого цікаво дізнатися вашу думку. Оси – це корисні помічники природи чи одні з найнеприємніших сусідів людини? Напишіть у коментарях, на чиєму ви боці і чому. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії про світ природи, який часто виявляється набагато дивнішим за будь-яку фантастику. Бережіть природу, себе і батьківщину. Донатьте ЗСУ для нашої скорішої перемоги та не забувайте допомагати безпритульним тваринкам, адже добро починається з кожного з нас. Честь воїнам, слава Україні! А мій кіт сьогодні не хоче зніматися у кадрі. І у мене, до речі, тут сидить ще за кадром ще моя кішка. Зараз я її вам покажу. Це моя кабаніха Руна. Вона трошки характерна жінка така. О. Я її забрала на початку війни з вулиці. А Фінік десь там валяється. Йому дуже жарко сьогодні, так що перепрошую.